Привітик, сьогодні 30 грудня 2022 року. Я вирішила вам показати для порівняння дві спірейки. Цього року в мене моя колекція поповнилася новою спірейкою. Я дуже люблю весняно-квітучі, які, як ви знаєте, квітують лише білим кольором. Це у мене спірея катонська. Я її замовила десь на початку червня або в травні, вже не пам'ятаю. Вона була з квітами, приїхала до мене. Тобто із весняних ця цвіте майже найпізніше. Дуже гарними махровими квітами. І про що йде мова? Дивіться, грудень місяць, були заморозки, був трошки снігу в нас було. І на рослинці залишилися зелені листочки, повністю зелені. Я ще не бачила жодної спіреї, яка у цей період має зелень на гілочках. І поруч у мене росте ще одна красуня Грифшейм, яку я обожнюю. Там дуже багато в неї бруньок, які будуть квітувати весною. Вона зовні, кущик повністю голий, без листочків. Отака от різниця між спірейками. Я дуже рада, чесно кажучи, я цю спірейку взяла по рекомендації від господарки, від людини, яка займається квітами. Це Людмила Шифер, вона має сторіночку лише у Фейсбуці. Я їй дуже вдячна, що вона запропонувала мені цю рослинку. Ну, вона маленька, молоденька, я вже там пагінець пригнула. Будемо бачити, буду чекати з нетерпінням весняного цвітіння. І пам'ятаємо, що спірейки, які квітують навесні, обрізаємо зразу після цвітіння. Тому що якщо ви зробите це пізніше, ви не побачите на своїх клумбах квітів. На все добре, з наступаючим і гарного настрою, і миру нам!